Старовинну споруду на розі Старокостянтинівського шосе та вулиці Шевченка в Хмельницькому демонтують. Збудував її в 1912 році для солодового заводу комерсант Михайло Шельман. Завод мав 4 поверхи та 5 піддаховий і був найвищою спорудою не тільки на тодішній вулиці Великій Вокзальній, а й в усьому Проскурові, розповідає провідний науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. 120-110 років тому це майже хмарочос. За його словами, фасад солодового заводу повністю відповідав тодішньому стилю міста – червона цегла без штукатурки з орнаментами. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття почався промисловий бум. Будували великі підприємства. І від тих старих підприємств, на жаль, вже мало що залишилося. Ми маємо лише приклад, що пивзавод в нас залишився в такому вигляді, як побудували. Зберегти ті фасади як приклад забудови цегляної, як приклад промислового будівництва і як приклад найвищої споруди на початок 20-го століття в нашому місті, це було б дуже непогано. Останні кількадесят років споруда стояла пусткою, руйнувалася і пам'ятка охоронного статусу не набула, розповідає член Міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергій Шпаковський. За його словами, солодовий завод – один із 40 об'єктів Хмельницького, який не потрапив до затвердженого Міністерством культури списку будівель, котрі мали б охороняти. Мені дуже прикро, що такі будівлі, ні громадськість, ні пам'яткоохоронні органи не можуть зберегти, а перемагає бізнес. Хочеться, знаєте, зберегти такі об'єкти. Наприклад, будівля цегельного заводу 2 роки назад розібрали буквально за одну ніч. За словами Сергія Шпаковського, старовинні будівлі Хмельницькому слід було б берегти і реставрувати. Раціонально це, по суті, розібрати всередині те, що має аварійний стан, і зберегти оцей декор, автентику. Сергій Єсюнін каже, приклади збереження старовинних фасадів у такий спосіб бачив не лише в Європі, а й в Україні. В Києві є таких багато прикладів по центральних вулицях Києва, коли залишають фасадну стіну, але за фасадною стіною будується конструкція нова. Зберегти хоча б фасад солодового заводу зараз уже неможливо, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, це загрожувало безпеці містян. Вона є аварійна, вона вже давно, вже великий час її обгороджена територія, і багато вже елементів цієї будівлі так само падало, як назовні, так і внутрішній двір. Та додає, цю ділянку віддали під будівництво приватному власнику та орендарю землі. Якщо б власником цієї будівлі була б міська рада або орган державної влади, то тоді ми могли б говорити про те, щоб робити реставрацію, там якесь відновлення і вкладати туди мільйони чи десятки мільйонів коштів. Тож наприкінці цього чи в наступному році на місці солодового заводу будуватимуть багатофункціональний комплекс з торговельними площами й офісами, який він матиме вигляд, розповідає Олександр Чорнієвич. Вона буде новою. Фактично вона якби з новим інтер'єром, з баченням вже сучасних архітекторів, не стандартні будівлі, які будувалися там 5-10 років тому. Тобто це буде досить хороший фасад будівлі зроблений. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.